13 квітня, близько пів на третю годину ночі, на вулиці Замостянській стався вибух, у результаті якого загинув 20-річний солдат однієї з військових частин. Ще троє його знайомих, серед яких 16-річна дівчина, отримала осколкові поранення. За попередніми даними, вибухотехніків здетонував осколково-вибуховий пристрій. Вибухнув предмет, схожий на гранату, який 20-річний загиблий дістав зі своєї сумки. Під час огляду з місця події поліція вилучила 5 різнокаліберних набоїв, стріляний тубус РПГ-26, 2 димові шашки та 3 важелі до запалів осколкових гранат. Вилучене направлене на експертизу. Наразі поліція встановлює обставини трагедії та походження вибухонебезпечних предметів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «нещасний випадок». В результаті вибуху, ймовірніше за все, осколку вибухового пристрою, на місці події знайдені металеві уламки. А також в особистих речах виявлено тубус від реактивної протитанкової гранати РПГ-26, також 2 димові гранати та 3 важелі від гранат. Попередньо вибухнув осколковий вибуховий пристрій. Потерпілі – це 26-річний сослуживець загиблого, який разом з загиблим перебував у короткостроковій відпустці. Також ще один потерпілий – 20-річний мешканець міста Вінниці і неповнолітня дівчина, якій 16 років. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження поліція встановлює усі обставини трагічної події. За попередньою інформацією, вибух стався внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами, походження яких наразі з'ясовує поліція. Проводяться експертизи та ряд інших слідчих дій.